11 жовтня у Дніпровській обласній філармонії відбудеться відкриття фестивалю «Австрійська осінь» – концерт симфонічного оркестру. У програмі цього вечора концерт для скрипки з оркестром австрійського композитора та піаніста Еріха Корнгольда та симфонія ре мажор «Титан» Густава Малера. Соліст вечора – скрипаль Дмитро Ткаченко, диригент – заслужений діяч мистецтв України Наталія Пономарчук. Фестиваль «Австрійська осінь» – це три великі концерти 11, 13 та 15 жовтня, у рамках яких ви почуєте найкращий в Україні академічний симфонічний оркестр під керівництвом головного диригента Наталії Пономарчук та світових зірок класичної музики. Початок о 19:00. З 12 до 14 жовтня на фестивальному причалі відбудеться фестиваль ковальської майстерності «Ковальфест». Магію вогню та металу впродовж 3 днів створюватимуть ковалі з різних куточків України та за кордону. У рамках заходу заплановані майстер-класи від ковалів, шоу вареників, виконання гімну України на наковальнях, конкурс красунь та рок-концерт. Фестиваль «Ковальфест» проводиться з метою популяризації даного мистецтва української нації – ковальського мистецтва. Центральною фігурою проєкту стане талісман Дніпра, який виконають українські ковалі. Жовтня у Дніпровському художньому музеї відбудеться митецький захід «Експонат місяця», присвячений полотну Венера Василя Кучумова. Захоплюючі історії про сюжет картини і пригоди Венери Таврійської чекають відвідувачів цієї суботи о 14 годині. Захід приурочений святкуванню Дня художника, який щорічно відзначається у 2 неділю жовтня. Жовтня відбудеться безкоштовна оглядова екскурсія містом Дніпро. У ході пішого туру ви дізнаєтеся невідомі факти із історії міста, познайомитеся ближче із особливостями архітектури Дніпра, дізнаєтеся про видатних постатей Дніпропетровщини та почуєте маловідомі факти та легенди. Тривалість пішого туру – 2-2,5 години.